у Київ ще мінус радянщина. Продовжуються роботи із демонтажу гербу Радянського Союзу на монументі, який скоро буде називатися, якщо проголосують, Україна мати замість Батьківщина мати. Зі щита монументу почали знімати другу частину радянського герба. Зараз ви це бачите на своїх екранах. Згодом його замінить український тризуб. Планується, що роботи завершаться до Дня Незалежності України 24 серпня і вже буде на цьому величезному історичному монументі красуватися наш український тризуб. Як відбувається ось ця дерадянізація? Давайте зараз побачимо і послухаємо від виконувача обов'язків міністра культури. Ми дослідили виконання робіт і їх відповідність до графіку. Сьогодні ми можемо констатувати, що графік дотримується. Звичайно, є певні ризики, і ви теж це уявляєте, дивлячись на те, на якій висоті, в яких складних умовах проходять роботи. Ми дуже залежимо від погодних умов і будемо молитися Богу, щоб, як то кажуть, нічого не сталося і не завадило нам виконати роботи вчасно. Виготовлено вже, ви очевидно знаєте, станом на сьогоднішній день саму металеву конструкцію герба. Вона невдовзі буде доставлена сюди. Ну і ми очікуємо все ж таки, що без будь-яких проблем роботи будуть завершені вчасно і до Дня Незалежності України і до Дня Прапора. Герб України не змінився. Він такий, який затверджений Верховною Радою України, виготовлений в металі. Метал якісний, метал гарний, виготовлений високим фаховими спеціалістами. Шви перевірені, проведені дослідження на міцність. На сьогоднішній день ризику, що роботи неякісні, немає. Що буде з рекламою? Ну, як мінімум, він буде демонтований і розміщений десь тут на території музею.